Прак кадрів взагалі в поліції є досить високим. Він залежить від регіону і коливається між 10 і 30%. Тобто це досить великий брак кадрів, як на мене. Тому, наприклад, якщо традиційне чергування має бути доба і потім 3 доби має людина відпочивати, на жаль, поліцейські змушені працювати доба і лише 2 доби відпочивати. Тому, звичайно, навантаження на одного поліцейського незначно високе. Ми розуміємо, що є питання з тим, що відрізняється рівень життя, наприклад, патрульного в регіоні, да, якщо ми говоримо про там середню область, наприклад, там Черкаську, Хмельницьку, і, наприклад, в місті Києві, у Львові чи в Одесі. І, звичайно, ми розуміємо, що їхні можливості життя, зарплати приблизно однакові, але рівень життя зовсім інший. Наступного року в державному бюджеті на систему Міністерства внутрішніх справ невелике збільшення, але про це ми також скажемо окремо. Ми вважаємо можливим боротися з одним дуже негативним явищем і мінімізацією надходжень до державного бюджету від несплачених акцизів за алкоголь, за пальне і за тютюн. За різними підрахунками різних експертів, сума сягає від 10 до 40 мільярдів гривень на рік втрачається через несплату відповідних акцизів. Національна поліція і взагалі система МВС взяла обов'язок у разі того, що ми зможемо підняти надходження до державного бюджету, реальне надходження, таким чином зможна буде підняти зарплату патрульному поліцейському, прикордоннику і рятувальнику. Таким чином, я вважаю, що це можливо буде зробити вже в першому кварталі наступного року. І в нас є інші ініціативи, які ми вважаємо також достойними для того, щоб розглянути, наприклад, визначити розподіл штрафів за порушення правил дорожнього руху, які надходять і які оформлять, як ми знаємо, якраз національна поліція, на можливість підвищення заробітних плат для рядових поліцейських, зокрема, поліцейських патрульної поліції. І крім того, ще одною ініціативою, вже, якщо ви за це згадали, це можливість використання позаробочого часу поліцейського для того, щоб він міг отримувати можливість додаткового заробітку, наприклад, на охороні певних об'єктів. Ми зараз також працюємо над цією моделлю і за декілька тижнів також її можемо презентувати.